Паливна промисловість України. Паливно-енергетичний комплекс – це сукупність виробництв, які добувають і переробляють усі види палива, виробляють і передають електроенергію. Це один із провідних комплексів, від рівня розвитку якого залежить стан усіх інших галузей господарства та добробут людей. В Україні паливно-енергетичний комплекс розвивається як на власних паливних ресурсах, так і довізних – нафта, природний газ, вугілля. У структурі запасів органічного палива вугілля становить 95,4%, нафта – 2%, природний газ – 2,6%. Паливна промисловість представлена вугільною, нафтовою і нафтопереробною, газовою, торф'яною галузями. Провідне місце серед них займає вугільна. У структурі видобутку палива в Україні на вугілля припадає майже 75%. Вугільна промисловість України базується на власних ресурсах Донецького та Львівсько-Волинського каменновугільних і Дніпровського буровугільного басейнів. Щорічно добувається близько 75-80 мільйонів тонн кам'яного і 1 мільйон тонн бурого вугілля. Головною вугільною базою є Донбас, якому видобувається 95% вугілля, в тому числі все коксівне, що служить металургійним паливом, та висококалорійне енергетичне паливо антрацит. Вугілля Львівсько-Волинського басейну завдяки кращим умовам видобутку дешевше, ніж Донецьке, але воно має гіршу якість і використовується як енергетичне паливо для потреб господарства і населення західної частини України. Буре вугілля у Дніпровському басейні добувається переважно відкритим способом, оскільки пласти залягає близько до поверхні. Через невисоку теплотворну здатність воно спалюється на електростанціях та використовується для обігрівання житла. Нафтова промисловість розвивається в Україні з кінця 19 століття, а газова – з початку 20-го. У структурі видобутку палива нафта займає 5%, а газ – 19%. Останніми роками в Україні видобувається в середньому 4 мільйони тонни нафти, 10% від потреби. Видобуток нафти і газу здійснюється у Карпатському, Дніпровсько-Донецькому і Причорноморсько-Кримському нафтогазоносних районах. Найбільшим за видобутком є Дніпровсько-Донецький район. У Карпатському районі насамперед Прикарпатті внаслідок інтенсивного використання родовищ у попередні десятиліття видобуток нафти і газу суттєво зменшився. В Україні створено потужну нафтопереробну промисловість, яка зараз недовантажена сировиною. Найбільше заводи працюють у Лисичанську, Кременчуці, Дрогобичі, Надвірній, Херсоні. За споживанням та імпортом природного газу Україна входить до світових лідерів, тому гострою є проблема урізноманітнення зовнішніх джерел надходження цих видів палива. Перспективними постачальниками нафти в Україні можуть бути Азербайджан, Казахстан, країни Перської затоки, а газу – Іран. Однак розв'язанню цієї проблеми перешкоджають недостатній розвиток сучасної транспортної інфраструктури, трубопроводів, нафтових терміналів у портах, танкерного флоту. Правда, нещодавно закінчило будівництво нафтотерміналу «Південний» поблизу Одеси і нафтопроводу «Одеса-Броди», завдяки яким прикаспійська нафта може транспортуватися як в Україну, так і в країни Європи. Торф'яна промисловість. Торф'яна промисловість – видобуток торфу і виробництва торфобрикетів, поширена в Поліссі і на півночі лісостепової зони. Крім місцевого палива, торф використовується в сільському господарстві для покращення родючості земель.